Доброго ранку всім. Ліга чемпіонів триває з усіма результатами, які в ній відбуваються. Динамо Київ програло Барселоні та, враховуючи катастрофічні кадрові проблеми та рівень суперника, мінімальна поразка не такий вже й поганий результат. Адже без 13 гравців першої команди, більшість яких вразив коронавірус, киянам прогнозували у Барселоні розгром. Особливо, коли вже на 5-й хвилині Ліонель Мессі відкрив рахунок з пенальті. Втім, розвинути успіх каталонцям одразу ж завадили поперечка, невлучність Грізмана та Руслан Нещерет. У своєму дебютному поєдинку в Єврокубках 18-річний воротар «Динамо» відбив 12 ударів, найбільше від Фаті та Мессі. На початку другого тайму «Динамо» і саме забило, однак гол кандзьори арбітри скасували. В контратаках відзначитися могли Циганков та Супряга. Всередині другого тайму Піке таки подвоїв рахунок, однак майже одразу добивання Циганкова після удару Вербіджа повернула мінімальну перевагу на табло. 2-1 на користь Барселони. В нас було кілька хороших нагод, але брак досвіду завадив нам забити. Ми заслуговували щонайменше на нічию, але враховуючи обставини, я задоволений своїми гравцями і пишаюся ними. А в іншому матчі нашої групи Ференцварош не зміг гідно протистояти Ювентусу вдома. Мората відкрив рахунок на 8-й хвилині. По перерві він же зробив дубля, довершили побиття, м'яч Дібали та автогол Двалі. М'яч престижу Болі нічого не вирішував. 4-1 Юве продовжує переслідувати Барселону, яка лідирує з 9 очками. Динамо та Ференцварош мають по одному пункту. В наступному турі 24 листопада кияни прийматимуть Барселону, а Ювентус – Ференцварош. Я задоволений результатом, але наша гра ще бажає кращого. Ми припускалися помилок, поки не забили другий м'яч. І лише тоді гра заспокоїлася. Якби не надмірний егоїзм моїх гравців, ми могли б вивести суперника з гри значно раніше. В решті матчів Севілья в меншості вирвала перемогу в Краснодара 3-2, Челсі розгромив Рен, а Зеніт спромігся відібрати очки в Лаціо 1-1. Боруся Дортмунд розчавила Брюгге 3-0, а ось Істанбул Башакшахір завдав сенсаційної поразки Манчестер Юнайтед 2-1. З тим же рахунком уже вдруге програв у Лізі чемпіонів торішній фіналіст Парі Сен-Жермен. А в український хокейний чемпіонат після 7-річної перерви повернулося одне з найбільш принципових протистоянь – «Сокіл-Донбас». Донечани вдома у напруженому поєдинку подужали відроджений цього сезону столичний клуб. Господарі потужно розпочали, закинувши тричі у стартові 20 хвилин. Рахунок відкрив Захаров. Ще за 16 секунд найкращий бомбардир Донбаса Сігарєв влучив у дальню дев'ятку воріт «Сокола». І він же за 3 хвилини завершив видовищну комбінацію донечан у більшості 3-0. Та «Сокіл» відродив інтригу. По перерві Фелікс Морозов несподіваним китком пробив Трифонова, а потім Павленко на добиванні скоротив відставання киян до мінімуму. У третьому періоді долю матчу вирішив гол Іллі Коренчука. Перемога Донбаса 4-2, яка зміцнила їхнє лідерство в УХЛ. В іншому поєдинку рового дня білий Барс здобув вольову перемогу над Маріуполем 2-1.